Всім привіт! Сьогодні, бачите, екстремальна погода. Ну, зараз покажу, зняв там, поки стояли в заторі. Екстремальна погода, і ми нібито їдемо недалеко Теслою. А я хотів зробити відео, яка буде витрата енергії, які будуть витрати енергії на звичайній дорозі, в таку завірюху, намерзання мокрого снігу, 0 градусів. А також побалакати про те, як Тесла ввела новий алгоритм управління тягою двигунів. Значить, по-перше, Теслу заносить завжди, навіть якщо це повний привід. Чому? Тому що в неї вона любить задній привід і в першу чергу працює задній мотор. Це в мене модель 3 Longrange, фейсліфтова версія 21-го модельного року, випущена в кінці листопада. Мене звати, до речі, Володимир, вітаю вас на моєму каналі. Ви там підпишіться, лайки поставте, щоб мотивувати мене робити більше відео, щоб більше людей побачили такі відео. Значить, що безпечніше їздити у такі погодні умови в Теслі? Що треба зробити? Перше, вибираємо собі режим чіл. Так, ви нікуди не будете швидко розганятися в таку дорогу, а слідкувати за педаллю вам не потрібно. Ви хочете спокійно їхати, ну, тому вимкніть чіл. В режимі чіл повільніше буде розгон, значить менше буде занос. Навіть якщо у вас стара прошивка. Чому прошивка істотна, я розкажу зараз. От. І ще, я не вимикаю рекуперацію. У мене завжди рекуперація стоїть на авто. От зараз у мене підігрів передньої лобового скла, передньої шиби. І що, в моїй машині ще немає підігріву склоочисників чи двірників. Вже, я думаю, зрозуміло, чому він потрібний. Якщо двірники будуть стояти в режимі авто, на них намерзає, налипає мокрий сніг. В нових Теслах вже з'явився підігрів склоочисників, двірників. Тому, я думаю, так, вони будуть дорожчі, може, не знаю. Не знаю, за рахунок чого він там реалізований, може це просто вікно підігрівається. Але можна підігрівати двірники, на них тоді менше намерзає сніг і в таку погоду комфортніше їхати. Зараз я вручну вмикаю двірники, в мене вимкнений режим авто, щоб вони довше стояли в парковці на своїй позиції, і щоб вони мали можливість щоб ці двірники мали можливість відмерзнути. От. Ну і все, їдемо. Значить, у мене на екрані можна бачити відсутність преміум коннективіті, тому що в мене закінчилась підписка 8 січня. Зараз у мене камера знімає екран, щоб показати, що нам показує автопілот. Я думав, що може ми поїдемо на автопілоті в таку погоду, показати, що Tesla Vision, коли ще видно якісь рештки, розмітки, вона досить непогано їде, але цього люксу в нас не буде. Тож я думаю, може я переключу камеру на лобове скло навіть, щоб було видно дорогу краще. От. Що ще? Нова прошивка. Що Tesla зробила в новших прошивках, причому, ну яких, відносно нових, вони під кінець попередньої зими з'явилися. Зараз я записую на екрані ScanMyTesla. Там є інформація про момент і потужність двигунів, моментальну потужність, моментальний момент. Це щоб було видно, як працює і рекуперація, і розгон у цій машині в таких погодних умовах. Тесла зараз відчуває, що є слизько, тому вона змінює програму рекуперації і вже так не заносить, як колись. Ані при розгоні вже так не заносить, ані коли гальмуєш двигуном, тобто рекуперацію. Ну, може, десь оце в маневрі, в повороті не варто ані додавати різко газу, ані збавляти різко газу. Але коли ми їдемо по прямій, то вже безпечно. Ще 2 роки тому, коли першу зиму, коли я придбав Теслу, було небезпечно, заносило досить сильно. Зараз вже такого не відбувається. Тому зараз ми їдемо за цим Audi.
я їду з дитиною, я не буду обганяти. Хоч у мене резина Michelin Pilot Alpine 5, це не арктична резина, це резина європейська, для м'якої європейської зими. Тобто липучка і така автострадна липучка для того, щоб їхати 200 км на годину в зимових умовах. І 6 поїхав Kia. Тому ганяти я сильно не буду. Але цього, ну що, нова прошивка, бачите, спокійно можна і розганятися, і збавляти швидкість, гальмувати рекуперацію, і все буде добре. От ми вже 10 км від'їхали від дому, машина стояла в гаражі, 2 кВт-години витратили, і поки стояли у заторі, витрати енергії були космічні, 356, по-моєму, кВт-годин на кілометр. Зараз уже краще. Зараз уже, дивіться, 236, вже спадає. Їдемо ми зовсім повільно. Я не знаю, якщо цей чувак нікуди не дінеться, то у нас буде дуже низьке споживання енергії. Подивимося на графік. Графік показує, що ми забагато витрачаємо енергії на підігрів лобового і заднього скла. Ну а що робить? От, повільніше їдемо, тому більше економимо, це правда. А решта трохи більше витрачаємо на обігрів салону, ніж машина це розраховувала. Бо повільніше їдеш, більше відсотково витрачаєш на підігрів машини. Ну, це власне. Що там? Так, ні. Це як ми їздили від зарядки, поки машина стояла, вона щось споживала. Все наш такий графік. Такий графік показує 209 Вт/год на кілометр. Ну це за останні 50 кілометрів. За останні 210 Вт/год на кілометр і спадає. Я думаю, що буде десь на рівні 200. Ну, ви бачите, вся машина обліплена снігом, так що вітер сильний, ну, несприятливі умови погодні для того, щоб їздити. Зараз ходимо собі криву дорогу, можемо зберігати швидкість нормально. Попереду машина скидає швидкість, а ми нормально їдемо. Взагалі мені дуже подобається, як Тесла взимку зараз рулиться, стабільно тримає дорогу, навіть в таких умовах слизьких. Якщо відчути цю різницю, коли вже наступає зрив контакту, втрата керованості машини, тоді можна досить непогано їхати. Назад, можливо, я поїду автобаном, але в такій погоді навіть автобаном мені незручно їхати. В мене налаштоване автоматичне відкриття шлагбауму через зчитування номерів на машині. Але в таку погоду номери у нас всі заляпані снігом і не читаються автоматичною камерою. Тому автострадою тоді їхати дуже незручно. По-перше, шлагбаум не відкривається, щоб заїхати на автостраду. По-друге, шлагбаум не закривається, щоб виїхати з автостради. Єдиний є вихід – поїхати на віконечко звичайне і зачекати в чергу на білетик. І так само потім, згідно з цим квиточком, розрахуватися. Тоді буде краще. Слухайте, ну погода взагалі, ну просто шипуча. Плюс один зараз показує Тесла, мені здається, що десь близько нуля. І такий сніг засипає буквально. Так, ну, 20 січня, що поробиш, зима, зараз ми вже проїхали більше 10 кілометрів, проїхали вже гор від нашого старогарду Гданського, і наше споживання енергії впало до 176 Вт/год на кілометр за останні 10 кілометрів. Що означає, що з 76% батареї в таку кепську погоду ми можемо приїхати
більше 300 кілометрів. Ну, окей, це не супер, але це окей. Я нагадую, що в мене вже Тесла. Ну, вона хоч і поліфтова, рестайлінгова, вона вже старенька. Батарейки в 22-му модельному році почали ставити на всі машини. 82-й або Панасоніки для штатів і перформанс, або LG для лонгренч європейських. Вони вже були там 79 чесних кіловат-годин ємності батареї. А моя машинка вже тим часом має деградацію. І реально, якщо дивитися, скільки ж кіловат-годин моя машина має від 0 до 100%. Без буфору. Буфор, якщо подивитись зараз на скан моєї Тесла, 3,1 кіловат-година. То всього у мене десь 65 чимось кіловат-годин. Ну, може 66. Від 0 до 100%. 65 кВт-годин – це колись була брутто. Ємність модель 3 Midrange. Тільки зараз ці модель 3 Midrange вже стільки не мають кВт, проїжджають набагато менше. Бо деградація, іще мінус буфер, іще мінус, скільки воно в реальності цієї ємності давалося. От тут вже маємо До речі, треба, мабуть, включити якийсь з'їхав у куфет. Так, треба вмикнути якісь фари. Значить, що в Теслі незручно, це вмикати протитуманні фари. Саме світло вмикається автоматично. Але в таких умовах, коли бачимо погану видимість, от, треба передні, задні. Ну, задні, може, не будемо ще вмикати, ну, передні. Вімкнемо. То треба зробити кілька кліків, щоб дістатися до світла. І є лайфхак. Можна на себе потягнути важі по лівій стороні, вимкнути дальнім, тоді у нас буде меню світла. Добре, замовкаю. Автопілот не працює. Треба слідкувати за дорогою. Не можна відволікатися на палачки, а ще більш не можна відволікатися на те, щоб перемкнути камеру з одного режиму на інший. Зараз, коли ми перейшли в рекуперацію, то була тенденція до заносу, але Тесла одразу зменшила рекуперацію і, відповідно, немає небезпеки. Їдемо собі далі, дуже повільно. Таке враження, що більш на клімат витрачаємо, ніж на то, щоб машину рухати. Влучили в автопілот. Забачимо, як то Бенджі проводить.